Всім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Ми вирішили трохи розширити свої кордони і спілкуємося із університетами усієї країни. Сьогодні зв'язок із Києвом. Скажіть, будь ласка, от хіба мало реальної тривоги в сучасному українському суспільстві? Але здається, що її навмисно створюють у засобах масової інформації. А якщо процес існує, значить він комусь вигідний. Сьогодні ми поговоримо про такі різновиди інформаційної війни, маніпуляції в мас-медіа, як моральні паніки. Моральні паніки виникають тоді, коли об'єктивної причини для них вже немає. Проте вони достатньо дієві. Після сьогоднішньої лекції, я сподіваюся, ви краще будете орієнтуватися в океані інформації. Ну а сама лекція вже розпочинається в Київському національному університеті імені Шевченка. Сьогодні в програмі Людмила Малес, докторка соціологічних наук, доцентка факультету соціології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Доброго дня усім. Я розпочну з того, що всі ми живемо в інформаційному суспільстві. І у вирі інформації ми звертаємо увагу лише на найгостріші теми, повідомлення в наших стрічках новин, інакше б ми засипались усім цим потоком інформації. Тож давайте і ми спочатку визначимось про найактуальніше, про те, що ви вважаєте справді важливим. Перед вами три повідомлення. І зараз я попрошу вас взяти участь у такому невеличкому голосуванні. Я буду називати номер повідомлення. Ви, прошу, піднімайте руки, хто вважає, що саме це повідомлення, його проблематика – найактуальніша, найгостріша на сьогоднішній день. Перше. У садочках житлового масиву Троєщини підвищили вік прийому дітей до 2 років. Хто вважає це найактуальнішим із цих 3 тез? Друге. У минулому році було здійснено понад 100 тисяч переривань вагітності. Для кого це дуже важлива теза? Можемо навіть оцінити, зрештою, наскільки багато рук піднялося. Тож давайте я наступну тезу висловлю, і ми тоді зможемо зрозуміти, чи ця у нас була найактуальніша. Третє. Кубинсько-українську міжнародну програму «Діти Чорнобиля» заморозили. А ось тепер можна і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дякую. Тож, перше повідомлення одна особа вважає найактуальнішим. Третє – 8. Всі решта зупинилися на 2-му. Хто вважає, що 2-е повідомлення варте широкого громадського обговорення? Майже всі з цим погоджуються. А третє – варте широкого громадського обговорення, чи це більш така спеціальна експертна тема? Продовжимо улюблене соціологічне заняття – задавати питання і підраховувати результати. Це ще недовго триватиме. Перед вами 3 картинки. Як ви вже зрозуміли з попереднього нашого голосування, ми визначаємо досить таке актуальне питання саме переривання вагітності. І тому я підібрала якраз наступне наше питання до вас про це. Як ви гадаєте, яка із цих осіб може здійснити аборт найближчим часом? Фотографія А. Хто вважає, що саме ця особа може здійснити переривання вагітності? Є такі? Немає. Хто вважає, що особа зображена на малюнку Б, чи, вірніше, фотографії? Так, і ще 14-та рука. Угу. Хто вважає, що особа на фотографії В може здійснити переривання вагітності? Значно більше. Гаразд, ми так і зафіксуємо, як більшість. Нам не принципово конкретна цифра. Знову-таки на ці фотографії уважно дивимось і вирішуємо, а яка з цих осіб може зайняти президентську посаду? Ну, щоб ви трошки оживилися, я буду називати з кінця. В. Так, вже більшість. Гаразд. Хто вважає, що особа на картинці Б може зайняти президентську посаду? 2, 3, 4, 5, 6. І на фотографії А, прошу. Так, ну десь 14 у нас нараховується. Ми за результатами от групи нашої думки, як
аудиторія, яка тут присутня, визначили, що саме питання переривання вагітності вважається актуальним, гострим і те, яке потребує громадського обговорення. Наше розуміння актуальності, важливості певних проблем стає предметом вивчення не лише соціології, а й медіадосліджень, які зацікавлені в тому, щоб використовувати актуальні теми, вічно актуальні теми, і, зрештою, не витрачати свої ресурси на пояснення актуальності певних проблем, а навпаки, використовувати ресурси актуальності певної проблематики. Для чого? Ну, щонайменше для двох таких речей. Щоб привернути за їх допомогою увагу до себе, до медій, до когось чи чогось, або щоб відвернути увагу від когось, від чогось. І от якраз такими актуальними, традиційно актуальними, часто актуальними темами стають питання кохання, смерті, їх різних комбінацій, те, що ми називаємо морально-етичною проблематикою, і куди тема, яку б ми в медіа могли прочитати так, як «Гвалт, вимираємо», або масові вбивства ненароджених дітей України, тобто тема легальних переривань вагітності, так само належить. Загалом і більшість гендерної проблематики, відразу вам скажу, теж вважається, належить до такого типу морально-етичних питань. Як же їх можуть використовувати? Зокрема, для моральних панік, про які ми знаємо, що це кристалізовані та підсилені через медіа суспільні страхи і тривоги, що конструюють соціальну проблему і перекладають відповідальність за неї на підлеглі чи маргіналізовані групи. Ви вважаєте так само, що проблема переривання вагітності, вона актуальна і вона загальновідома. Про загальновідомість ми ще будемо дізнаватися, наскільки це насправді так. Але поки що зафіксуємо це як елементи моральних панік. Цікаво, коли ми звертаємо увагу на публікації, на повідомлення, на ілюстрації медійних матеріалів на цю тему, то зазвичай ми бачимо, які фотографії. Фотографії типу А, або ж уже немовлят, досить такі 3-6 місяців, чи червоний кольор, так, криваво-червоне таке забарвлення. Загалом такий символ даної проблематики, адже автор самого терміну «моральні паніки» Коен, американський соціальний психолог, зауважував, що символізація, візуалізація – це обов'язковий етап створення моральних панік. Погляньмо на цю карту. Власне, з нею почалось моє знайомство з даною тематикою. І мене вразила, гадаю, як і всі, хто переглядають подібні матеріали, ось ця от кривава-червона барва, яка покриває карту нашої країни. Вона діє гнітюче, якщо ми ще додамо ось той візуальний ряд, який супроводжує обговорення цієї теми в медіа. Але щоб позбутися цієї емоції, ми можемо застосувати наші навички аналізу даних. Зокрема, подивитися на вихідні дані, на те, про що говориться карта. Вона створена на базі показників 2010 року, це ще до війни. Виникає питання, можливо, щось далі змінилося на краще? Так, є свіжіші дані. За 12 рік ми бачимо, що Україна вже світліше, по шкалі видно, що це менший відсоток переривань поряд з усіма вагітностями. Чи є у нас шанс на оптимізм? Відразу скажу, що є. Я коли створила графік, використовуючи більшу динаміку, то спочатку не підписувала легенду і сама сплутала два графіки. Ми маємо одну лінію живонароджені, а іншу лінію
перервані вагітності. І ми не лише перебуваємо зараз під впливом такої емоції, що у нас дуже багато перервань вагітності, але іще під впливом більш загальної теми про те, що ми загалом вимираємо. І от ця емоція і мною керувала, коли я потім почала гадати, а що із них до яких показників ілюструє. І вважала, що червона лінія – це у нас народження. Насправді ні. Що от якраз стрімке падіння, яке ми бачимо від кінця радянського часу до майже останніх років, далі статистики ще не підрахували, щоб ми сюди додали. І досить таки оптимістичний в кінці такий піднімається хвостик, тренд і народжень. Тобто загалом у нас є великий привід до оптимізму. Коли ми намагаємось зрозуміти, з якої проблеми з'явилася ця динаміка, тоді ми і переходимо до власне проблеми, власне тої теми, яка і породила в нас відчуття важливості, яка і породила в суспільстві, і зберегла в суспільстві емоцію такої напруги, драматизму, кривавості. Це, якщо ми пам'ятаємо про гендерні відносини радянських часів, чи досліджуємо їх, це ситуація, яка була із плануванням народжуваності, взагалі з регулюванням народжуваності у Радянському Союзі. Увага людей все більше і більше зосереджувалась на потребах дітей. Те, що ми називаємо дитиноцентризм, який з'являється в ХХ столітті і на наших теренах також. Як не парадоксально, але дитиноцентризм тягне за собою потребу зменшення кількості дітей, щоб ми могли дати кожній дитині належну увагу. Ціна дитини зростає. Жовтою у нас позначений сегмент переривань. Тобто основний спосіб регулювання кількості дітей в сім'ях – це були якраз переривання вагітності. І це була ситуація Радянського Союзу. Ми червону бачимо частинку – це народжені діти, жовту – переривання, разом – умовно називаємо це зачаття, так? Всі вагітності. І, як ви бачите, вони більш-менш стабільні були в часі. Уявімо собі оту лінію тренду вглиб, вона то була така десь сама. Значить, наш провал, який припадає на сталінські роки, це 30-ті, 50-ті роки, це означає те, що в той час теж було приблизно така сама кількість вагітностей. Від них ми бачимо, скільки було народжених дітей, що трапилось з іншими вагітностями. Бачите, в нас маленький порівняно хвостик, туди йдуть всі перервання за медичними показами, туди йдуть і спонтанні викидні. Тобто все те, що, власне, може бути малоінвазивне чи пов'язане із збереженням життя жінки, її здоров'ям. Давайте подивимось на те, кого ми вважаємо за групи, що вирішують переривати вагітність чи ні, як планувати кількість дітей. Це законодавці, адже від них залежить прийняття чи неприйняття відповідних законів. Це система охорони здоров'я. І, власне, дуже поки що залишена мала можливість для вирішення самою людиною. Більш того, якщо це людина неповнолітня, як у нас дівчина із картинки Б, то вона і не може сама прийняти це рішення. Ми звернемось до першого мого слайду про те, які ж проблематики, я вважаю, справді виявляються важливими, вартими громадськими обговоренням. Ви здивуєтесь, майже ніхто не підтримав мою думку, але це перша тема,
Що вона означає? Вона означає те, що держава намагається оптимізувати свою соціальну підтримку сімей з дітьми. Відтак ціна дитини зростає ще більше, і підстав жінки сподіватись на оптимістичний результат своєї вагітності, на підтримку в майбутньому, ресурси зменшуються. Ну, наразі питання гендеру стає все більш і більш актуальним. Якщо я хочу пов'язати свій професійний розвиток з цією темою, чи є в мене така можливість в Україні? На щастя, так, в Києві відкривається, зокрема, в нашому університеті магістерська програма, яка присвячена саме гендерним студіям. Так що запрошую, звичайно, є така можливість. У мене виникло питання щодо вступу до вашої безпосередньо доповіді, там, де ви демонстрували зображення. У мене склалося враження, що вони певною мірою маніпулятивні, оскільки, у мене це особисте враження, я перепрошую, оскільки у першому випадку аудиторія виглядала достатньо освіченою, щоб зрозуміти, що жінка з першої картинки, в принципі, більш-менш фізично чи юридично не може це зробити. На другому зображенні був зображений чоловік, і схилялися погляди, очевидно, цілком логічно, чисто шляхом виключення до третьої картинки. Вільно чи не вільно. В другому випадку, у випадку з президентством, також було і порядок показу, і, в принципі, безпосередньо самі зображення, вони, як мені здавалося, були відібрані так, щоб також вибір упав на зображення В, і відбулася така собі кореляція, перепрошую, і, як не дивно, ось аспект з президентством, тобто тут можна було розвивати якісь елементи, чи, не знаю, чи кореляції освіченості і прийняття рішення про аборт чи подібні речі, але вони у вашій доповіді не були якось так, озвучені чи розвинуті. Да. З якою метою, власне, дякую, це було зроблено? Дякую. Ви знаєте, я щодо президентства справді маю нагоду, дякую за запитання, прокоментувати ширше. Адже наші результати про те, що більшість знову-таки схилилась до фотографії В, майже ніхто не зупинився на Б, вони показують, окрім тієї нашої гендерної чутливості, яку ми прагнемо в собі розвивати, і уникнення гендерної дискримінації, вони ще й показують загалом нашу соціальну чутливість. Адже якщо опиратися знову ж таки на законодавство, то можливість зайняти президентську посаду є у всіх цих трьох осіб. Людина не підходить для даної посади, тому що вона належить до певної статі, а ще й плюс вона якось не чупарно одягнена, чи виглядає досить бідно, чи проблемно. Це називається, от в тих же гендерних студіях є такий термін, як інтерсекційна дискримінація. Тобто поєднуємо уявлення про бідність, багатство, хоча ми не знаємо, скільки нулів у того чоловіка на рахунку. А може й одиниця перед всіми тими нулями стоїть. І стать. Ну, в даному випадку у нас вийшло так, що більше соціальний чинник з вами зіграв такий жарт. Я хотів сказати, що на перших трьох слайдах нам давали вибір із трьох питань, яке ми вважаємо найбільш актуальним. Я вибрав, наприклад, вагітність, перервання вагітності, тому що інші дві, як я вважаю, є сугубо якимось територіальними або менш важливими. От, наприклад, ви сказали, що ви вважаєте садочки на Троєщині, але садочки на Троєщині – це один район Києва, тобто це не загальна тенденція по всій Україні. А перервання вагітності – це вся Україна. Справді, коли ми говоримо про моральні паніки, то вони можуть стосуватися різних питань, які уже марковані як морально-етичного спектру, чи можуть до нього підтягуватись, асоціюватися з ним. І для світу загалом, це зараз досить досліджуваний термін, про нього багато пишуть, і питання здоров'я, тобто різні наші пандемії і страхи щодо різних захворювань зараховують до такого типу моральних панік. Для України характерно, якщо ми дивимося на
ті мас-медійні повідомлення, які дуже швидко розкручуються, передруковуються на ту із завидною регулярністю повторюваність законопроєктів, яка з'являється в спробі, наприклад, заборонити переривання вагітності, чи в спробі якось регулювання питання сімейного життя, то ми зрозуміємо, що для українського суспільства характерні моральні паніки саме такого гендерного спектру. Туди і ставлення до ЛГБТ може належати. І загалом страх щодо кількості українок і українців. І багато які речі, де, власне, експертна думка ще не настільки загальновідома, щоб в більшості випадків просто заспокоїти населення. Дивимось новинні стрічки, перед нами пробігають зазвичай теми, і от коли ми бачимо теми десь отакого одного кластеру, так, одного типу, то наше око звикло в процесі сканування вихоплювати якусь актуальність. Ця актуальність, ми не замислюємось, на яких критеріях ми її виводимо. І от я вам хотіла ці критерії зробити трошки наочнішими. І ще я хотів таке запитання поставити щодо графіків, там, де ми бачили кількість живонароджених дітей і абортів. Я хотів акцентувати увагу на тому, що от ми бачимо, що кількість абортів зменшилась, кількість народження живонароджених дітей збільшилась, але взагалі вони стрімко падають. Це ж явно пов'язано з тим, що кількість взагалі вагітності в Україні падає, кількість народжуваності зменшується. І ви ще акцентували увагу на тому, що що зараз другий цей демографічний то вибух, щось типу такого, і що зараз акцентують увагу саме на цій цінності дітей. І тому їх стає менше, але, наскільки я знаю, це пов'язано більш з тим, що рівень медицини виріс, і раніше просто багато дітей було через те, що існували хвороби, багато дітей помирало і доживало до підліткового віку там одиниці. А зараз вже, коли рівень медицини виріс, сім'я розуміє, що майже кожна сім'я може виростити двох дітей від народження до як зрілості, і тому кількість народжуваності зменшується. Так, ви згадали ось те, про що я промовчала, перший демографічний перехід з кінця 19-го на початку 20-го століття, наші терени його якраз пройшли, коли зменшилась кількість смертей у ранньому віці. І зростає кількість дітей, які доживають до повноліття щонайменше. Але від того можливості сім'ї по їх утриманню різко не збільшуються. Так? І тому з'являється потреба якось регулювати кількість народжуваності в 20-му столітті, в Радянському Союзі. Це здійснюється через штучне переривання вагітності. Далі у нас відбувається не лише другий демографічний перехід, як дитиноцентризм, про який я згадала, а й як так звана сексуальна революція, тобто збільшення сексуальної освіченості, крім емансипації сексуальної, ще й збільшення освіченості населення. І от у нас те місце, яке займали переривання вагітності, займають контрацептиви. Мені здається, що гендерні моральні паніки дуже важливі для нашого суспільства, і нам треба дослуховуватися думки соціологів, аби вирішити ті проблеми, які пов'язані з ними. Не все так однозначно в нашому світі, і щодо всього треба мати якесь критичне мислення, щоб в цьому повністю розбиратися. Було б дуже приємно почути, що з часом це переривання вагітності почало різко спадати, що мене приємно вразило.